Негативні прогнози не виправдались. Цьогоріч збір врожаю затримався через зміну кліматичних умов в Одеській області, але його більш ніж достатньо. За словами обласного департаменту економічної політики, через посуху, яка стала однією з найтриваліших за кілька десятиліть, зросла вартість кормів, а тому цінники на продукти змінилися на більш високі. Як приклад, наводять зростання цін на соняшникову олію у регіоні. Виробництво всього на рік знизилось на 17%. І це попри те, що Одеська область є лідером за цим показником. Сьогодні підсолнечне масло в магазинах у нас стоїть від 50 гривень і вище за бутилку, не обов'язково літрову, где-то 800-900 грам. Це теж тенденція засухи, і це тенденція не тільки засухи в Одеській області, але й в цілому в Європі і тенденція в світі. Сьогодні масло подсолнечное на мировом рынке стоит 1600 долларов за тонну. В этот же период в прошлом году масло стоило 680 долларов за тонну. Разница колоссальная. Таких высоких цен никогда еще не было. Несмотря на то, что вроде бы для наших предприятий выгодно, чтобы продавать масло по такой высокой цене, но в то же время сырья просто, цена сырья тоже очень дорогая. Після річного подорожчання обіцяють тренд на зниження цін. Експерти вважають, що ситуація почне вирівнюватися в червні-липні, коли в магазинах з'являться сезонні продукти вітчизняного виробництва.